Вічний фронтир. Територія опору. Неспокійний край. Нариси мілітарного минулого України у подкасті локальної історії «Ген війни». Вітання, друзі! Радий, що ви з нами. Сьогодні говоримо про сарматів, перших лицарів Старої Європи, родичами яких прагнули стати середньовічні та новочасні аристократи. Чому їх поява на історичній арені стала чимось нечуваним, революційним? Що нового вони принесли в мистецтво війни? Якою була їх зброя та обладунки? Що ми знаємо про жінок-сарматок і наскільки вони були войовничими? Все це у розповіді Олександра Володимировича Симоненка, доктора історичних наук, провідного сарматознавця і наукового співробітника відділу археології ранньої залізної доби Інституту археології Національної академії наук України. Він захистив свою докторську дисертацію на тему «Сармати Північного Причорномор'я» ще у 1999 році. І щороку досліджував і досліджує кожного польового сезону сарматські пам'ятки на території України. Розпочнемо ми з писемних джерел про військове мистецтво сарматів. Загалом писемні джерела про військове мистецтво сарматів містяться в цілому в писемних творах стародавніх письменників, вчених, хроністів і таке інше. Спеціально про військове мистецтво сарматів ніхто з стародавніх авторів не писав. Тому ми завжди, як кажуть, вичиняємо дані про військове мистецтво з загальної бази письмових джерел. В принципі, дві категорії – грецькі автори і римські автори. Не знаю, китайці не писали про сарматів, хоча вони писали про кочовиків взагалі. І, до речі, забігаючи наперед, я скажу, що сармати і прийшли до нас з земель на кордоні з Китаєм. Звідти походить сарматська культура. Але загалом грецькі та давньоримські авторі, перераховувати, можна і перерахувати їх не так багато. В Тацита є, в Корнелія Тацита є дані про сарматські війни. Розумієте, вони писали в контексті, тобто вони не писали загалом. Ось, давайте роздивимося сарматське військове мистецтво. Ні, вони писали свої хроніки, і коли там з'являлися сармати, то вони і приділили їм таку увагу. Отже, Тацит він описує, наприклад, наїзди сарматів на Лімес, тобто на кордон Римської імперії, в 69-70 роках нової ери. Там була така історія, що роксолани, одне з сарматських племен, роксолани напали на римську провінцію Нижню Мюзію, пошарпали її, знищили два легіона, якщо вірити Тациту, а йому можна вірити, він один із небагатьох стародавніх авторів, хто був більш-менш об'єктивним. Отже, а тут так вийшло, що якраз передислокувався Третій Гальський легіон з Ізраїлю, він йшов у Рим допомагати в громадянській війні між претендентами на імператорський трон. І він опинився якраз тут, в Нижній Мюзії, і дав бій сарматам, розгромив їх. І там Тацит пише якраз, от як ми працюємо з джерелами, Тацит пише, що сармати падали з коней і не могли піднятися через вагу їхніх панцирів, їхніх катафракт. І поясняє, що це катафракт, а це такий панцир, складений із металевих пластинок і таке інше. Бачите, тобто воно в контексті, воно десь захована ця інформація, і ми її потихесеньку звідти беремо. Щось писав про сарматське озброєння Страбон, щось писав Аміан Марцелін про пізніх сарматів, сучасників гунів. Це ото наша база, скажімо, джерел. Яскравий опис одного з таких набігів залишив нам Лукіан у формі оповіді скіфа Токсареса. Раптом напали на нашу землю савромати чисельністю 10 тисяч вершників, а піших, кажуть, з'явилося втричі більше. А оскільки напад їх був непередбачуваним, то всі були змушені втікати. Багатьох сміливців вони убили,
Інших забирали живими, крім тих, кому вдалося врятуватися, перепливши на інший бік річки, де були половина нашого війська і частина возів. Так стояли ми тоді, не знаю, внаслідок якого плану наших вождів, на обох берегах Танаїсу. І відразу ж стали вони викрадати здобич, хапати полонених, грабувати намети, захоплювати вози, більша частина яких потрапила до їхніх рук разом із людьми. Стали на наших очах ганьбити наших наложниць і дружин. А ми – горювати, побачивши ці лиха. Токсаріс, 39. Так описує скіф Токсаріс набіг сарматів на свої землі. Сам Токсаріс – герой творів грецького письменника Лукіана Самосадського «Скіф або друг на чужині» і «Токсаріт або дружба», або «Токсаріт», я не впевнений у цьому наголосі. Його уявний друг Лукіан жив в Афінах і, за повідомленням самого автора Лукіана, навіть йому поклонялися як герою-воїну. Однак інші джерела не підтверджують свідчення Лукіана Самосадського. Сам Лукіан з давньогрецького міста Самосата був одним з перших фантастів, який описав подорож людини на Місяць і на Венеру. Дуже сподіваємось, що його свідчення про війну скіфів і сарматів більш достовірні, ніж перше фантастичне оповідання, написане цим давньогрецьким автором. І в контексті скіфо-сарматського конфлікту дізнаємось у пана Олександра, що революційного було у тактиці та озброєнні сарматів у порівнянні зі скіфами. Ну, головна інновація в сарматській військовій справі і взагалі в сарматському розпорядженні – це винахід сідла із високими луками. Свого часу я навіть припустив, що це було сідло з дерев'яною основою, з дерев'яним арчаком, так зване жорстке сідло. Ні, потім дослідження показали, що у сарматів було таке м'яке, як у скіфів, м'яке сідло, але вже ці подушки, які складали лінчик сідла, вони були скріплені дуговидними, такими дугоподібними арками, луками, прообразом, скажімо, лук без пізніх сідел. Тобто воно було, дослідниця така є, Олена Степанова, вона назвала його напівжорстким. Ну, я не знаю, мені не подобається цей термін. Я кажу просто сідло з ускладненою геометрією або сідло з високими луками. І оці високі луки дозволили сарматам використовувати довгий спис для так званого штурмового удару. Тактика скіфів була така, вони підскакували, під'їздили до шикування ворога, обстрілювали його стрілами, засипали, кидали метали, дротики і списи, розверталися і їхали знову по кругу. А чого скіфи так робили? Бо в них були м'які сідла, і віддача списа при ударі, вона могла викинути вершника з коня. А сармати, завдяки отим сідлам з високими луками, до речі, хто їх вигадав, чи сармати, чи хунну, це сусіди сарматів, і ми потім будемо говорити, що у сарматів багато запозичень з хуннуської зброї і збруї. Отже, може хунну вигадали. Так або інакше, перші зображення таких сідел, скульптурки маленькі, фігурки і мініатюри з'являються в Китаю, в китайських джерелах. І там і скульптури маленькі, у гробницях маленькі модельки таких сідел і коней під сідлами. Тобто звідти прийшло до сарматів це сідло з високими луками. Отже, це сідло дозволяло бити з коня просто таким штурмовим ударом, з довгим списом. І оця тактика штурмового удару списами – це і є ота інновація, яку принесли сармати у воєнну справу раннього залізного віку. Ну, і ця тактика дозволила ще одну
інновацію впровадити довгі мечі, якими вони вже рубали з коня. Бо скіфським коротким мечем не рубанеш з коня, і скіфи його не використовували для кінної рубки, для кінного бою. Сарматські довгі мечі були якраз для цього пристосовані. І той самий Тацит писав, що сармати немає українського перекладу. Тацита в російському перекладі поощряли друг друга. Вони, значить, пропонували, скажімо так, одне одному не починати битви. Це вже я цитую Тацита, не починати битви киданням, метанням стріл, а кидалися на ворогів із мечами і з писами. Бачите, він таким літературним слогом розповідає про сарматську тактику. Отже, сідла з високими луками, важкі обладунки, довгі мечі, кавалерійські списи, чи саме ці технологічні зміни забезпечили сарматам перемогу над скіфами? Це не була суто воєнна перемога і суто воєнна перевага. Сармати розгромили скіфів не тільки за допомогою своєї, до речі, це було в 3 столітті до нової ери, і тоді не було ще ані сідел з високими луками, ані довгих мечів. Тобто сармати розгромили скіфів їхньою ж скіфською зброєю, ну, не скіфською, скіфського типу зброєю. Тому причини перемоги сарматів були інші. До речі, це були не зовсім сармати, або не тільки сармати. За останніми дослідженнями, в 3 столітті до нової ери скіфську державність і скіфську державу розгромили мевоти з північно-західного Кавказу і сармати, сарматське плем'я сіраки, які жили в Прикубанні. Тобто мевоти жили за Кубанню, на лівому березі і в передгір'ях Кавказу, а сармати жили на правому березі Кубані в степах. Ось вони в союзі один з одним, як показують археологічні дослідження, і нанесли скіфії удар. Але скіфія вже до того часу, вона ослабла вже з внутрішніх причин. Ну, це можна довго розповідати, так що просто, щоб ви знали, що меоти і сармати в 3 столітті розгромили скіфію, нанесли їй політичну поразку і військову поразку, але іще старою зброєю. Тобто сармати перемагають скіфів їх же зброєю, а усі вищеописані новаторства і ноу-хау приходять пізніше. Зовсім не так нам уявлялось у шкільному інститутському курсі давньої історії, де войовничі сармати, здавалось би, змітають однією хвилею більш відсталих скіфів. Однак всілякі узагальнення в історії – це зло, і історія не є лінійним процесом. Є тут всілякі штуки, над якими можна задуматись, які не є такими стадіальними і лінійними, як нам описує звичайний шкільний та інститутський курс. І чому так? Якраз сьогодні з Олександром Володимировичем Симоненко ми і дізнаємось. А взагалі детальну спробу розглянути археологічний комплекс озброєння та спорядження сарматських воїнів зробив ще на початку 70-х Анатолій Хазанов, який випустив монографію «Нариси військової справи сарматів», яка є дуже актуальною і гарною книгою до сьогодні. І одним з ключових питань сарматської військової історії є наявність у них важкоозброєних вершників катафрактаріїв. Тих самих, які не могли звестися на ноги через важкість своїх обладунків за Тацитом. Власне, катафрактарії – це те, що певною мірою робить сарматів сарматами, за історичною традицією. А що свідчить про наявність у сарматів вершників у важких обладунках з довгими списами, запитаємо у нашого експерта. Спочатку археологічний матеріал, ми знаходимо рештки обладунку і списи. До речі, довгі чи ні – це дискусійне питання, бо в могилах вони поламані, і ми не знаємо довжину сарматського спису достеменно. І ще один вид джерел, іконографічні джерела, зображення сарматських вершників або вершників сарматського часу, отам з довжелезними списами вони зображені. І навіть якщо переміряти, із, ну, скажімо так, пропорційно з росту коня на тому зображенні і росту всадника, то дуже будуть довгі, але ми не знаємо, і навпаки, ми навіть
переконані, що там не витримані пропорції. Зображення досить такі умовні, тому не можна так вимірювати. Але довгі списи були. Якщо їх малюють, то вони були. На двох срібних посудинах зображені сармати. Це знахідки в є таке село Косіка на Волзі. І ще в одному могильнику теж в Поволжі. Це парфянські срібні посудини, на яких зображені сармати із списами, з довгими, і в обладунках. І грецькі надмогильні камені, знайдені на Боспорі, там також зображені сармати, не сармати, там зображені боспорські вершники, але споряджені сарматською зброєю на сарматський кшталт. І ще одне джерело – розписи боспорських склепів. Там також намальовані вершники сарматського, скажімо так, вигляду. Не сармати, але сарматського вигляду, що й дало можливість дослідникам вважати і правильно вважати, що боспорська кавалерія була споряджена на кшталт сарматських вершників. Може, навіть сармати там і служили найманцями якимось. Проте, скільки б ми не сперечалися про деталі, у цілому точка зору про те, що катафрактарії були нововведенням у військовій справі давнини, є правильною. Нововведення це, проте, полягало не в озброєнні. Панцирна кіннота існувала і раніше. Не в алюрі атаки або шикуванні. Навряд чи ми з'ясуємо коли-небудь, як це було насправді. А в способі бою – штурмовому ударі списом з коня, що скаче. З трьох особливостей катафрактаріїв саме ця по-справжньому відрізняла їх від більш ранніх панцирних вершників. Я думаю, що удар цей став можливий після винаходу кучовиками жорсткого сідла з високими луками. Саме воно дозволяло вершнику втриматися на коні після сильної віддачі списа. І хай через секунду воїн кидав його, жорстке сідло нейтралізувало поштовх ратища, що виносив вершника з м'якого сідла. Нове сідло, навіть без стремен, значно підвищило безпеку і комфортність посадки вершника. Таранний удар списом з коня, що скаче, став загальнодоступним і ефективним бойовим прийомом цілих підрозділів. Сарматська тактика штурмового удару контофорів або катафрактаріїв зобов'язана своєю появою перш за все сідлу з високими луками. Це пасаж із чудової статті сьогоднішнього експерта нашої програми Олександра Симоненка. Називається стаття «До легенди про сарматських катафрактаріїв». Дуже гарно, доступно і цікаво написана, і деякі міфи розбиваються. Стаття, не буду відкривати всі карти, знайдіть, вона доступна в мережі, почитайте і отримайте величезне задоволення. До речі, Олександр Володимирович розуміється на вершництві суто з практичного боку і довгий час сам їздить верхи конем. І тепер трохи про сарматський обладунок, який він був і якими були його різновиди. Найдавніший тип, скажімо так, обладунку – це лускатий панцир, як у скіфів. І такі панцирі, рештки таких панцирів знайдені в найраніших сарматських могилах. Але в період розквіту сарматської культури і в період чергової міграції, тут я трошки відволікуся, сармати приходили на нашу територію кількома хвилями, міграційними хвилями. І кожен раз ця хвиля мала свою таку субкультуру матеріальну, яка в деталях відрізнялася від попередньої, тому ми і можемо і це прослідкувати. Отже, в першому столітті, в середині першого століття нової ери, коли алани, племена Аланського Союзу прийшли звідти, з кордонів Ханської імперії, з кордонів Китаю, і вони принесли ще один тип обладунку – хунузький панцир, який був дуже поширений якраз в Азії, в Центральній Азії. Це ламінарний панцир. Той лускатий, то був лускатий, так він зветься лускатий, лоріка сквамата латиною. А це був ламінарний панцир, тобто він складався з довгих видовжених пластин, зв'язаних між собою шкіряними мотузочками. І це була дуже популярна конструкція якраз в Центральній Азії, в Китаї, у Хунну,
в Середній Азії. І знахідки таких панцирів в сарматських могилах, скажімо, при Кубані або України сучасної, якраз і підказує нам, звідки прийшли володарі цих, хазяї цих панцирів. Бо панцирями не торгували. І, звісно, наявність такого панциря в могилі свідчить про, скажімо, сучасною мовою, національність його хазяїна, його власника. Отже, ламінарні панцирі, так? І ще один тип, який у сарматів з'явився десь на рубежі нової ери, це римські панцирі, кольчуги, лоріки-плюмати так звані, тобто лускаті панцирі з такими чешуйками, які з ребром продовженим, вони нагадують перо птиче, тому плюмата, лоріка-плюмата, тобто птахоподібний панцир перекладається так з латини. Отже, римські панцирі і парфянські. Є панцирі в певних могилах, їх небагато, вони всі зосереджені в Прикубанні, в золотому кладовищі так званому, але там знайдені панцирі, відповідності яких є на парфянських малюнках, на парфянських фресках, на парфянських графіті. Тобто у сарматів були, скажімо так, крім своїх, а своїми я вважаю ламінарний панцир, той, що вони принесли із Центральної Азії, ще й трофейні римські і парфянські панцирі. Ці панцирі, які в них носять усі вожді та знать, робляться із пригнаних одна до одної залізних пластин або їхньої найтвердішої шкіри. Вони справді не проникні для стріл і каміння. Але якщо ворогам вдається повалити людину в такому панцирі на землю, то піднятися сама вона вже не може. Тацит. Історія. За описом інших античних авторів, багаті сармати мали захисний обладунок майже всі. Страбон згадує шоломові панцирі роксоланів з бичачої шкіри. Аміан Марцелін знає сарматів, які носять лускатий панцир з лусочок, які зроблені з рогу і нашиті на полотно. До того ж, зразок такого сарматського обладунку, який зберігається як трофей в храмі Асклепія в Афінах, наводить ще один античний автор Павсаній. А окрім кістяних, копитних, шкіряних, залізних і комбінованих панцирів знали сармати і кольчуги. А наскільки розповсюдженим був обладунок в сарматському середовищі, зараз дізнаємось. Наявність обладунку і в сарматському, і в скіфському, і в будь-якому середовищі, я не беру Рим, де була держава, і все це було на інших рейках побудовано, а в будь-якому кочовому середовищі раннього залізного віку наявність обладунку, перш за все, демонструвала достаток його власника, бо обладунок був дорогий. І дозволити собі мати обладунок міг тільки заможний кочовик. Отже, наявність обладунку – це показчик матеріального добробуту, заможності і водночас і аристократизму, знатності цієї людини. Тобто і матеріальний достаток він демонстрував, але матеріальний достаток обов'язково передбачав, що це людина, яка належить до високої соціальної верстви. Отже, важку кінноту кочовиків формували, скажімо, аристократи степові, формувала знать, представники знаті. Вони, ну це показують більш пізні джерела середньовічні, вони могли озброювати свій почт. Тобто своїх слуг, яких там залежних від них людей, вони могли їх за свій кошт озброювати, купити їм панцирі, посадити їх на коней, дати їм списи. Да, будь ласка, прошу дуже. Але все це було притаманне тільки верствам, заможним верствам кочового суспільства. А посполиті кочовики, вони складали легку кінноту з луками, стрілами, можливо, там з якимись легкими списами і таке інше, але обладунок був їм, скажімо так, не по кишені.
хоча така екстраполяція не буде достатньо коректною, все ж наведу відоме свідчення, що повний обладунок лицаря кінця 14-го, початку 15-го століття вартував 16 фунтів і 8 шилінгів на англійські тогочасні гроші. А якщо спробувати перевести це на сучасні американські долари, вартість такого обладунку становитиме близько 11 тисяч доларів. До слова, щомісячний дохід англійського лицаря того часу складав близько 1 тисячі доларів. Тобто, уявіть собі приблизно всі ці підрахунки, і я не думаю, що набагато далі всі ці пропорції в ціні відійшли в сарматський час. Щось приблизно схоже було, мабуть, і тоді, коли з'явились перші важкоозброєні вершники у європейському степу. Не дивлячись на появу важкоозброєних вершників з великими списами, які одягали в обладунки навіть своїх коней, також у сарматів дуже багато було легкої кінноти, і кінні лучники були ще досить серйозною силою на полі бою. А я нагадаю, що кінні лучники замінили на полі бою давніх битв колісницю, яка панувала в епоху бронзи на території всієї ойкумени. І на зміну їм прийшли вершники, які дуже вправно осипали ворога хмарою стріл. Зокрема, цим мистецтвом кінної стрільби дуже гарно володіють всі кочівники і найвідоміші попередники сарматів скіфи. Отже, поговоримо про сарматських лучників. Чим сарматський лук відрізнявся від скіфського і які були його переваги? А у сарматів були луки двох типів. Рідний, скажімо так, сарматський лук – це був лук скіфського типу, так званий. Тобто короткий лук із крутими плечима, який, коли натягувався, він скручувався навіть в коло, із коротенькими, ну більш-менш коротенькими стрілами. І був лук інший, так званий гунського типу, довгий, з довгими плечима, з гнучкими плечима, але нерухомими кінцями, які були посилені ще й кістяними пластинами. Оцей лук, лук цього типу, якраз вони разом із ламінарним панцирем, ламінарним обладунком, принесли з своєї батьківщини звідти, з Центральної Азії. І як ми розрізняємо ці луки? Ну, по-перше, по знахідкам цих костяних пластин, бо дерево майже не зберігається, і ми не можемо сказати. А по-друге, і головне, по наконечниках стріл. Більша частина сарматських наконечників стріл, вони відповідають своєю вагою і розміром скіфським. Тобто, вони були для лука, каліберні для лука от такого скіфського типу. А наконечники стріл для гунського лука, для лука гунського типу, такого довгого і посиленого, він ще називається композитний, рефлексуючий, різні є назви. Наконечники каліберні для такого луку, вони довгі і важкі. Тобто і стріли були довші і важкі. І ще одне цікаво. Наконечники для луку скіфського типу, що і у скіфів, що і у сарматів, тільки в скіфів бронзові, сарматів залізні, в могилах їх багато. Тобто це свідчить про тактику, ту, що я казав, вони засипали стріли, неприцільна стрільба була. Вони стріляли отак, це психологічна, скоріше, була зброя. Бо коли ти стоїш, а над тобою свистять ці стріли, воно не дуже приємно. Влучать, не влучать, це таке. А то, що вони є, вже воно заважало, скажімо, воїнам. А для лукогунського типу завжди кілька ті наконечників ми знаходимо. Тобто і в колчанах їх було небагато. Це вже луки для прицільної стрільби. І вже таку стрілу, якщо влучала, то вона вже влучала добре. Отже, оці такі дві різниці в сарматських луках. Скоріше за все, це етнографічні приклади нам свідчать. Такі луки гунського типу, вони були дуже дорогі, бо вони виготовлялися роками. Дерево для них витримувалося роками, вони клеїлися із кількох пород дерева, не просто з палки роблені. Кістяніці –
накладки також вироблялися. Є останні роки знайдені в Казахстані, знайдені такі кістяні накладки із зображеннями, навіть гравірованими. Тобто це було вже витвір мистецтва, цей лук. І він був дуже дорогий, і його берегли, і в могили насильника. Та і навіть і не у всіх вони були, бо ми бачимо знахідки наконечників для луківськівського типу, більш-менш часто вони зустрічаються в могилах. І рештки луківгунського типу, і наконечники для них, каліберні для них, дуже рідко зустрічаються, тобто вони були не у всіх. От такі луки були в Сарматі. Хто такий люд томітанського краю? І посеред яких я тут обичаїв живу? Може, хотів би ти знати? Людність, хоч мішана тут на тім березі з греків і гетів, все-таки більшість у ній гетів, немирних досить. Юрби великі сарматів та гетів щодня, щогодини, кінно широким шляхом їдуть сюди то туди. Того між ними нема, хто б не мав сагайдака та лука, а в сагайдаці не мав пука затруєних стріл. Дикий їх голос і вид, найправдивіша Марса подоба. Ані волосся рука стригла в них, ні бороди. Жадна рука не лінива задать ножем рану приострим, що кожний варвар його в чересі збоку хова. Жадних законів не чаш, але сила над правом панує. Так змальовує поет Овідій кровожерливі звичаї гетів та сарматів і зупиняється на такому важливому моменті, як клинкова зброя. Вона теж пережила суттєву еволюцію в порівнянні зі скіфською, але вже у пізніший час. Сармата неможливо було уявити без меча і короткого кинжалу. Ножни, кинжалів та мечів вони фарбували у червоний колір, щоб підкреслити їх смертоносність. І залишки цієї червоної фарби часто знаходять навіть археологічними методами. Детальніше про клинкову зброю сарматів розповість Олександр Симоненко. Скажімо так, чотири типу клинкової зброї, я маю на увазі мечі. Мечі з серпоподібним навершем, ну, слідом за Анатолієм Михайловичем Хазановим, відомим фахівцем і першим, хто класифікував сарматську зброю на нашій території знайдену, це був Анатолій Михайлович Хазанов. Отже, його типологія досі працює, і ми нею користуємось, то за Хазановим і за його послідовником Симоненком. Ранньосарматська клинкова зброя – це серпоподібним навершем. Середньосарматська клинкова зброя середньосарматського періоду – два типи, три навіть. Антеноподібне навершя, кільцеве навершя – найбільш поширене. І вже тоді з'являються мечі, так звані без металового навершя, з таким руків'ям, хвостовиком, штиром. На нього насаджувалися вже дерев'яні руки. В пізньосарматський час, тобто з середини другого століття нової ери, вся сарматська клинкова зброя вже такого типу. Без металевого навершя, з руків'ям, штирем. Але тут руків'я прикрашалося такими красивими дископодібними навершами з золота, з вставками каміння коштовного, і скла, і бірюзи, і таке інше. Дуже красиві такі речі. І, до речі, знову таки повернемося до Китаю, і звідти прийшло ця мода і цей тип. Це, скажімо, умовно, але ми називаємо китайські мечі китайського типу. З довгим хвостовиком таким, дворучні, їх можна було двома руками тримати. До речі, як зазначав Анатолій Хазанов, сарматські мечі з кільцеподібним навершем розміром 40-50 см становили більшість серед відомих у сарматських похованнях. А згадувані довгі сарматські мечі довжиною понад 1 метр зустрічаються рідше. Античні автори відзначали, що у сарматів зберігся скіфський звичай поклоніння мечу, який втикався в землю, і який шанувався ними як бог війни. Ритуал теж нагадував скіфський, і цей віткнутий у землю меч поливали кров'ю ворога, якого перемогли. Такий звичай переказує вже згадуваний нами Аміан Марцелін. І от до слова про тактику сарматів і організацію їх військового мистецтва. Чи була у сарматів піхота?
Ну, за аналогіями, скажімо, етнографічними, у кочовиків не було піхоти. Їхня військова справа базувалася на кінноті, і навіть Чингісхан з його славетним військом, його піхота складалася з підкорених племен. І коли він брав міста, середньоазійські міста, Облогію та і Батий, який брав давньоруські міста, піхота, вона йшла попереду кінноти, це вона формувалася із полонених, із підлеглих якихось племен, племен, які були підкорені перед тим і таке інше. Традиційно у кочовиків піхоти не було, і вони навіть не знали, як її застосовувати, навіщо вона. Цікава думка. В той час, як ряд дослідників, зокрема, не виключає наявність піхоти у скіфів, опираючись якраз на короткі мечі та ряд іконографічних зображень. Зокрема, сцену пішого бою зі знаменитого гребеню з кургану Солоха. Також античні автори згадують все ж таки про сарматську піхоту. Зокрема, Лукіан Самосацький розповідає, що в поході сарматів на скіфів брали участь 10 тисяч вершників і 30 тисяч піхотинців. А які відомі історичні битви за участі сарматських вершників і як вони себе проявляли у битвах, запитаємо у Олександра Симоненка. Важко сказати. На нашій території, ну, можливо, сам найперша битва, де ми можемо припускати, що в ній брали участь сармати, це битва при Фаті. Це міжособна була війна боспорських царів. І на боці одного з претендентів на боспорський трон воювали якісь люди під головуванням такого собі Аріфарна. І в одних джерелах вони називаються фатеями, тобто люди, які жили на березі річки Фат, ну і битва була при Фаті. А в інших джерелах їх називають фракійцями чогось, а фракійці жили на Балканському півострові, не було їм чого робити там на Кубані. Але грецькою мовою вони писав Басилевс, тобто Аріфарн, цей цар, це Басилевс грецькою, Басилевс Фракон. А дослідники припустили, що пізні переписувачі помилилися, і треба читати Басилевс Сіракон, тобто цар сіраків. А ми пам'ятаємо, що сіраки якраз брали участь в завоюванні Скіфії. Тобто, якщо припустити, що Аріфарн, а слово фарн – це показчик сарматської належності власника цього імені. Якщо припускати, що Аріфарн був царем сіраків, то тоді це перше свідоцтво участі сарматів в історичній битві якійсь. Сармати воювали в 49-му році нової ери. Вони брали участь в римсько-боспорській війні черговій, і на боці римлян виступали аорси під проводом свого царя. Отже, про це ми можемо казати, що в 49-му році аорси також вони на Кубані оперували. Ще одна битва 69-го року, ми говорили про неї на Дунаї, напад роксоланів на Римську імперію, на Лімес, на імперію, на провінцію Нижньомюзія. Здається, на нашій території більш назвати важко. В 49-му році аорси перемогли боспоро-сіракську коаліцію. Царя аорського його звали Спадін, а сіраків вони були під проводом царя Абеака. І сіраки були в цій війні союзниками боспорян, а аорси були союзниками римлян. І цікаво, що римляни оперували якраз на Тамані, на Таманському напівострові, там, де була якраз ця заворуха вся, а аорси напали на них з тилу, з Дону. Вони жили на Дону, і вони вдарили якраз в тил цій коаліції. До речі, там цікава була така зв'язка, скажімо так, і після цієї війни з'являються у нас на території сучасної України поховання, сарматські поховання
якраз такого донського вигляду. І я припустив, що римляни, а це ж було вже, ну, скажімо так, вони стали сусідами римлян. Римляни, подяку за допомогу в цій війні, вони дозволили горцям перекочувати на території поблизу їхніх кордонів. Ну, це тільки припущення, але якось треба пояснити те, що всередині першого століття нової ери, якраз після Римсько-Поспорської війни, в Україні з'являється, ну, просто хвиля така. Це не одна-два поховання, а вони домінувати починають. Така хвиля, я її називаю хвиля східного вигляду. Це явно вони перекочували з Дону, звідки вони, чого вони сюди втрапили. Просто так тут нічого не відбувалося. Скоріше все, з римлянами була якась угода. Вони мають пиху від власної сили і зневажливу погорду до інших. Разом з тим, для них звичайною річчю є боротися здалеку, а можливість відступити вони прикривають такою хитрістю – кинути аркан і топтати ворога. Така майстерність аланів і їхній військовий норов. Амвросій Медіоланський. Окрім цитованого вище автора, детальний опис битви сарматів-роксоланів з армією понтійського полководця Діофанта в Криму залишив Страбон. Причому приходять сармати на допомогу Палаку, сину Скілура, це скіфський ватажок. І Страбон пише, що будь-яка варварська народність і натовп легко озброєних людей безсильні перед гарно побудованою фалангою. Страбон зазначає, що роксолани – це таке сарматське плем'я, кількістю 50 тисяч людей не змогли встояти проти 6 тисяч гарно організованих воїнів, виставлених Діофантом, який був полководцем Мітрідата, і більша частина цих сарматів-роксоланів була у цьому бою знищена. Римський географ Помпоній Мела згадував, що войовниче плем'я сарматів дуже жорстоке, і навіть їх жінки беруть участь у війні так само, як і чоловіки. Про сарматських амазонок згадує не лише цей римський географ. Це досить популярний наратив в римському і античному суспільстві. Зображують амазонок і на різноманітних рельєфах, на розписах кераміки, зображають їх в скульптурах, барельєфах. Зараз написані десятки статей, кілька монографій на цю тему. І цікаво, що думає головний експерт з сарматознавства Олександр Симоненко з приводу цих сарматських поховань жінок зі зброєю. Чи дійсно була висока залученість жінок до бойових дій в той час? І як взагалі їх можна інтерпретувати? Дійсно є сарматські поховання жінок із зброєю, є і скіфські поховання жінок із зброєю, є і більш пізні половецькі поховання жінок із зброєю. Це питання досить важке, і дослідники давно їм переймаються. Нещодавно, кілька років тому, захищала дисертацію одеська дослідниця Олена Шевченко. Вона працює в Одеському археологічному музеї. У неї якраз була тема сарматські поховання, або в лапках, як кажуть, амазон, сарматські амазонки. Докторську дисертацію захистила наша колежанка Олена Фіалко по скіфським амазонкам, знов таки в лапках. Ці дослідниці, принаймні, вважають, що спеціального якогось залучення жінок до військових дій не було. Не було жіночих там якихось загонів і таке інше. В різних випадках зброю клали в могили жінок. Я підкреслюю, ми не знаємо, що воно було в житті. Ми бачимо, що лежить в могилі. Розумієте? І тому треба зважувати на специфіку джерела. Тобто це поховальне начиння, це поховання, це потойбічний світ. Що воно розумілося, ми можемо тільки припускати. Перевіряли, думали, що тільки, скажімо, молодим жінкам. Ні, є жінки і в віці в середньому, або там навіть літні, є і молоді. Тобто це не працює, що тільки молодих ховали зі зброєю.
перевіряли склад зброї. От тут є закономірність. Важкої зброї, як правило, немає. Є одне-два поховання, нібито з мечами. Бо нібито чому? Тому що антропологи не перевіряли скелет, це жінка чи чоловік. Це визначив археолог, автор розкопок, за начинням, скажімо так. Бо там були і жіночі речі, і були чоловічі речі. Може, це були поховання чоловіків. Ви знаєте, є ще такий обряд, є передачі на той світ речей. В мене був чудова знахідка 92-го року. Чоловік з довгим китайським мечем. Ну, китайським ми вже домовились, що не в Китаю зроблений, а китайського типу. З довгим китайським мечем, з золотим браслетом, з срібними посудинами для вина. Тобто, ну, чоловік це. І з маленьким флакончиком для пахощів, з люстерком бронзовим, тобто з жіночим набором. Як воно опинилося в його могилі? Чого воно там? А це було приношення на той світ жінці. Вона вже там. Чи то була його жінка? Чи чия жінка? Чи може його мати? Тут ми можемо тільки допускати. Але є такий обряд передачі речей на той світ комусь. Отже, ці знахідки зброї в жіночих могилах могли бути передачею чоловіку, який вже там, розумієте? Важко щось однозначно казати. Ну і джерела письмові джерела, звісно, грецькі і римські, вони пишуть про те, що у сарматів були амазонки, у них жінки скачуть на конях. Розумієте, для грека і римлянина це було диво, що жінки, які повинні сидіти там в Єнакеї і мазати лице, а вони тут скачуть на конях. Для них це було диво, тому вони на це наголошували, тому вони на це звертали увагу. Для кочовиків це було нормально абсолютно. І досі ми можемо за етнографічними прикладами дивитися, що жінка впорається із худобою не гірше чоловіка, заради Бога, скачуть верхи, то вони всі скачуть верхи. Я можу вам сказати, що кінний спорт – це, до речі, єдиний вид спорту, де нема жіночого чоловічого розряду. Жінки змагаються на рівні з чоловіками, будь ласка, і скачуть, і перемагають чоловіків. Так що, то що жінка, то зовсім не заважало впоратися із худобою. Отже, для греків і римлян це було диво, а для сарматів це не було ніяким дивом. Чи були військові загони? Отут ми вже можемо тільки припускати і досліджувати, скажімо, далі це питання. Поки що воно однозначного рішення не має. Висновок, що деякі жінки займали становище воїнів у розглянутих суспільствах, є безперечним. У нас є не тільки письмові та іконографічні докази, а й жіночі поховання, безумовно, військового характеру. В жодному разі я не вважаю, що індоєвропейське суспільство було переповнене жінками, які нехтують традиційними жіночими обов'язками заради становища воїна. Ґрунтуючись на добре відомих даних, я переконана, що достатня кількість індоєвропейських жінок була залучена у військову сферу, що вони не сприймались як диво природи. Вони або виступали на авансцену, коли суспільство потребувало їх, або просто суспільству не був властивий жорсткий розподіл ролей за статевою ознакою, яку ми йому приписували з 19 століття. Саме ця ідея 19 століття заступала від нас явні докази та заважала бачити очевидне. Керолайн Джонс-Блей «Жінки та війна» в індоєвропейському світі. З цим висновком погоджується Олена Євгеніївна Фіалко, про яку згадував наш сьогоднішній провідний експерт, український сарматолог, доктор історичних наук Олександр Симоненко. А яка версія до вподоби вам? Чи були сарматські жінки воїтельками, чи просто пасли худобу та передавали зброю у загробний світ? Напишіть нам в коментарях. І зараз переходимо до заключного питання. Чому сармати так вплинули на європейських військових середньовіччя і нового часу і стали для них легендарним взірцем? Ну, знаєте, тут важко сказати однозначно.
Тому що вони однозначно можна сказати, але доведеться пояснювати. Тому що вони були вершниками. Ви мене запитаєте, до чого тут коні і таке інше? Тому що у вершників специфічна психологія, у них специфічний менталітет. Вони звикли підкоряти коня, жінку, я не знаю кого, ворога, все одно. Ну, звісно, через коня. Це йде через коня. Вони звикли підкоряти коня, вони звикли підкоряти себе, бо їзда верхи, це кожну хвилину ти можеш зламати собі шию. І сідати на коня вже треба мати якусь сміливість, а ще й працювати з ним, а ще й поратися з ним, воювати на ньому і таке інше, і таке інше, і таке інше. Тобто у вершників вибудовується така специфічна психіка, специфічна ментальність, і ця ментальність дозволяла їм опановувати суспільство, розумієте? Недарма у всіх європейських мовах дворянин, який шляхтич, перекладається на нашу мову як вершник. Шевальє – це вершник французькою. Лицар, рицар, ріттер – старонімецькою, вершник, райдер. Далі – кабальєро, кавалєр – все це перекладається як вершник, тобто синонімом назви дворянина, шляхтича, в європейських мовах стало слово вершник. Тобто шляхта сформувалася з вершників. Ну, а вершники в той час були хто? Сармати і були. В римлян своїх вершників не дуже було. Вони не користувалися найманою кінотою. Германці, союзники сарматів у римських військах, в сарматів вчилися їзди верхи. Отже, такі чинники специфічні, на які нещодавно тільки звернули увагу, вони стали підґрунтям європейського лицарства. Ну і на це звернув першим увагу і написав про це Франко Кардіні, італійський історик. До речі, ця книжка є в перекладі, можна почитати. Ще цікава така деталь етнографічна. В традиційному угорському суспільстві, а угорці – це теж вершники, вони ж кочовики були, коли прийшли до угорської низовини. Отже, в традиційному суспільстві найкращим, скажімо, найкращим женихом вважався табунщик. Ну, це на селі воно ділилися табунщики окремо, там ті, хто займався худобою, великою рогатою худобою окремо, свинари окремо. Отже, в суспільстві, в сільському суспільстві, на найвищій суспільному щаблі стояли табунщики, вершники, знов таки, розумієте? І всі дівчата намагалися якраз вийти заміж за вершника, а не за свинарятам. Ну, це деталь. Але ось кінь зробив людину людиною, як я колись написав, ну, другу людину з великої літери. Кінь зробив людину з маленької літери, людиною з великої літери, скажімо так. Такою була наша мандрівка у світ військового мистецтва сарматів. Розглядайте її швидше як нариси, короткий ввідний курс. А якщо захочете розібратися в темі детальніше і, можливо, бажаєте чути більш вузькоспеціальні подкасти, відгукуйтесь в коментарях. Адже сармати, на відміну від воїнів верхнього палеоліту, залишили по собі порівняно багато писемних, мистецьких та іконографічних джерел. Збільшується і кількість досліджень на цю тему, тобто пірнати є куди. А цей випуск для вас підготували звукорежисерка Яна Шпачинська, наш репортер Максим Лежов і я, автор та ведучий Павло Нечитайло. До нових зустрічей! Чи вплинули на нас війни і конфлікти далеких часів? А якщо так, то як саме? Нариси мілітарного минулого у подкасті локальної історії «Ген війни».